Японська компанія Honda представила оновленого робота Грасмімо. Для косіння трави. Робот може косити траву висотою до 10 см на території у 4 квадратних метрів. Він має можливість підніматися на пагорби з кутом нахилу до 25 градусів. Апарат самостійно повертається до місця бездротової зарядки. Вартість одного пристрою становить близько 2,5 тисяч доларів США.